це кіно епохальне. Для мене це все спекуляції. Культурними фронтами, економічними. Покажіть мені хоч одного раненого на культурному фронті. От вічно окуповані території в нас в голові. Олекса Довбуш існував, а ваш герой, а Іван? В нього є ніж, на якому більше 20 імен. І ти розумієш, що ці духи зараз біля тебе, і вони надихають. І це кіно про достойних людей. Перед спецпоказом фільму «Довбуш» у Хмельницькому спілкуємось із заслуженим артистом України, провідним актором Франківського театру, а у цій розмові насамперед із виконавцем ролі Івана Довбуша Олексієм Гнатковським. Вітаю. Привіт. І як ви почуваєтесь у цій ролі? Фантастично. Скажіть, от під час зйомок були одні відчуття, а після того, як побачили себе уже в змонтованому фільмі, були інші відчуття? Ні. Ні? Не хотілося щось змінити, вдосконалити? Я, коли ми починали працювати над цим фільмом, я розумів масштаб цього кіна. Ти розумів, що це Санін, я розумів, що це найдорожче кіно в історії України, я розумів всі вихідні обставини. І я розумів, що це величезна відповідальність і це величезна честь для будь-кого актора. І я розумів, що це для мене також, як для актора і як для особистості, це для мене платформа сказати свої речі в те, що я вірю. Мої якісь засади, мої постулати, моя Біблія. Я вже казав одного разу, що ми закладали сенси в цьому фільмі, ми закладали якісь значення, меседжі, зараз модною мовою говорити, і ми боялися тих сенсів. Боялися, що не вдасться реалізувати? Ми боялися, що вони дуже актуальні були тоді. Вони були настільки актуальні і гострі, які потрібні зараз суспільству. Це був 18-й рік. І ми робили це кіно для України, яка перемогла вже в війні. У 18-му році, бо війна 14-го року. Ми робили це кіно для тієї України, яка вже перемогла, для нації переможців. І тут раптом війна. І ці сенси, які ми закладали, вони стали більш актуальними, вони гострішими стали. І ми говорили про те, що ми випустимо це кіно після перемоги. І випустили її 24 серпня зараз. Бо в нас є переконання величезне, що Україна вже перемогла ментально. У нас вже відбулися такі тектонічні зсуви в нашій свідомості, які неповоротні вже. Тобто ми вже почали мислити як люди вільної держави, як люди вільні самі собою, вільні від всього російського. Для мене дуже принципова є позиція та, що ми повинні дивіться. Немає, я переконаний в тому, що немає культурного фронту. Як це? Немає економічного фронту. Немає інших тих псевдофронтів, бо є єдиний фронт на Сході. Це є єдиний фронт. Решта все. Ми не культурний фронт, ми тил. Не можна говорити, що ми культурний фронт, бо це брехня. Покажіть мені хоч одного раненого на культурному фронті. Хоч одного загиблого на культурі. Це все брехня для ми теж щось робимо. Так давайте бути чесними з собою. Ми, курче, робимо, але ми говоримо з собою правдиво. Ми є в тилу. Ми тил. Ми не фронт, ми тил. Але якщо ми в тилу, ми маємо працювати так, щоб дорівнювати тим хлопцям і дівчатам, які зараз на фронті. Отже, ми маємо тримати планку так високо і гордо, щоб дорівнювати. Так от. Для мене це все спекуляції. Культурними фронтами, економічними, це все спекуляції. В тилу, але наша задача – боронити державу свою і захищати свої окуповані території, викидати звідти агресора. Окуповані території в нас не лише на сході України, не Донбас, Запоріжжя, Херсон і Крим, ні. От вічно окуповані території в нас в голові. Це російська експансія в нашій голові. Люди, які говорять російською мовою, це люди з окупованими територіями. Фільм «Довбуш» – це, ви бачите, як один зі способів цієї деокупації? Абсолютно. Власне, про ці меседжі я і кажу, що ми, коли тоді робили це, для нас було це вкрай важливо, але коли ми зараз це зробили, я розумію, що цей фільм потрібен кожному українцю. І якщо ви чуєте, що десь кажуть, що яка різниця, чи так завжди було, чи ні, це все комплекс меншовартості, комплекс раба. Його колись полонили, або його предків, а потім йому переконали, що це нормально. Отже, наша задача – деокупувати свою голову,
свій мозок, звідти звільнити від всього російського наративу. Якщо ви переходите з російської мови на українську, то це перемога над росіянами. Ви деокуповуєте територію свою. Якщо ви допомагаєте комусь перейти на українську, якщо ви дітей своїх вчите української мови і вдома говорите з нею українською, а не лише на показ, то це ви деокуповуєте територію своїх дітей. Ми воюємо, люди, як ще можна... От я зараз сижу тут і я всередині волаю, щоб ми розуміли самі, що ми воюємо не лише там. Нам треба викидати це все. Оце 10 днів, коли я їжджу, паралельно я сижу в телефоні, я ненавиджу Інстаграм, Фейсбук, я дуже не вмію це робити. Для мене це така терра інкогніта. Але я розумію, що зараз треба це робити, тому що я спілкуюся з тими людьми, мені пишуть з Німеччини, з Чехії, з усіх країн Балтії, де дивляться фільм. І з усієї України однозначно. І я розумію, наскільки це важливо зараз людям. Бачити те, що ми є разом єдині, і бачити, які ми красиві. А скажіть, з різних регіонів пишуть по-різному з різних регіонів України? Чи... Одне й те саме пишуть. Одне й те саме. Що головне Україна в цьому? Україна не різна. Звісно. Ми може говоримо цих, різними діалектами. Але головне те, що люди дякують, що в Україні зараз є таке кіно. Я тепер розумію, що це кіно епохальне, що це кіно війде в історію кінематографу українського і що це кіно війде в історію української, в історію України. Не культури навіть, а України. Тобто це кіно вже стає одним із велетів, титанів, на якому стоїть національна культура. І ці люди, які пишуть мені і дзвонять, і просять відмітити в Інстаграм, для мене це так складно, я не вмію. Але я роблю це, тому що я розумію, що нам всім потрібно одне і те саме. Нам всім потрібно побачити себе в дзеркалі, але побачити себе без цих лишніх шор і подивитися, купа, який я красивий. Які ми красиві, які ми мужні. Тобто побачити себе в своїй красі. Не в меншовартості, як нам нав'язували москалі. А подивитися, що ми достойні. І це кіно про достойних людей. От про достойних людей. Олексію, знаємо, що це не вигаданий якийсь неміфічний герой. Олекса Довбуш існував. А ваш герой? А Іван? Іван? Брат його. А дивіться, я з Франківська. І для мене Олекса Довбуш – це легенда. Я знаю всі стежки Довбуша. В кожному селі є стежка Довбуша, криниця Довбуша. Тобто це за Івана я не знав нічого. І коли Саня запропонував мені зіграти роль Івана Довбуша, перша моя освіта – політологія. У мене не акторська освіта перша. І в мене вчив професор Грабовецький, академік. Той, з якого Санін брав як за джерело про Олексу. Я почав його читати, я пішов в музей Олекси Довбуша і побачив, що Іван – справжній опришок, існував реально. Я побачив всю географію, де він ходив зі своєю ватагою. Це не тільки землі Прикарпаття, Закарпаття, Волохії, це Молдавії, Бессарабії і Польщі. В нього є ніж, на якому більше 20 імен вигравіровано. Це ті імена яких, людей, яких вбито цим ножем. І цей ніж зберігається в Краківському музеї. Справжній ніж. Адже це справжній персонаж, він справжній опришок Зарізяка. Але це той, який є героєм. Фільм називається «Довбуш». Не Олекса Довбуш, так, а Довбуш. Бо їх двоє. І хто з них справжній Довбуш? Хто справжній Довбуш? Треба подивитися кіно і самим собі зрозуміти. Бо там є... Хто буде уважний в цьому фільмі і докопається глибини до біблійної історії цього фільму, бо там є дуже багато пластів. От хто знайде цей пласт біблійний, той зрозуміє, хто справжній Довбуш, хто віддав своє життя. Я не буду казати наперед, але обов'язково, бо це ці речі, які Санін геніально він заклав цей фільм. Так от, кажуть, що фільм знятий про бандита. Розумієте, на той час це початок 18 століття. Таких якби думок, так, з таких світоглядних позицій, як в нас не було. Бандит чи не бандит, це був жорстокий час, коли людина могла вбити людину за неправильний погляд. І це не було бандитизм. Це було такі умови. Це був жорстокий час. Знаєте, в горах є така приповідка, в горах не можна просити дощу і смерті, бо це тебе може чекати в кожен момент. От, власне, оця теза, якщо ти живеш на межі життя і смерті, то ти сприймаєш це по-іншому. Тут не фільм не про бандита, це фільм про лицаря, який за допомогою всіх засобів, які можливі, стояв за правду, за свої переконання.
Розумієте, наскільки рівень демократії і європейської культури в нас великий? Коли ти маєш свої переконання, коли ти маєш свої переконання, ти їх відстоюєш. Не рабська психологія, як в кацапів, а наша вільна. І ти готовий боротися за неї? Скажіть, Олексій, от коли вдягали обладунки опришків, лицарські обладунки, коли брали ту зброю опришків, якісь були у вас особливі емоції? Чи все ж таки як от робота? Дивіться, це для мене завжди в двох аспектах. Тобто я професіонал, в мене є це моя робота. Я віддаю собі належне. Я розумію, що в мене є кількість часу на грим. До речі, грим в мене тривав 1.5 години. Це щоразу перед кожним днем знімаю? Кожен день. Я одягаю цей костюм. Тобто я розумію, що це. Але з іншої сторони, це метафізичний рівень. Як людини, як тої людини, яка знаходиться в горах, а там все магія і містика. І коли ти вдягаєш ці речі, а ці костюми, що ви собі зауважте, ви будете дивитися зараз канал? Обов'язково. О, зауважте костюми. Все такі костюми, які були тоді, на той час, автентичні. Оці чорні сорочки, як ви бачите, вони спеціально смолою просмолювались, щоб ти міг ходити під дощем, під все це, як дощовики. Тобто все було раціонально сплановано, все мало своє значення. Пояс такий величезний через, це як бронежилет фактично. І він ще й захищав від вітру. На кресані, я так кажу, це латунь або мідь в кожну який сплав. Це також як шолом. Тебе б'ють по голові, то перцем це що. Тобто ці всі речі, це фактично обладунок, ви правильно кажете. І от ти одягаєш цей обладунок, і ти розумієш, що в тебе на тобі з тобою дух предків твоїх. Він тут, біля тебе, поруч. І акторська професія – це метафізична професія. Ти напряму маєш стосунок з магією, з нереальним чимось, ірреальним, з духами. І ти розумієш, що ці духи зараз біля тебе, і вони надихають. Як так сталося, що після повномасштабного вторгнення от така ваша фраза із ще не змонтованого фільму, не буду повторювати, бо спотворюю її. То й мої гори. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже. Як вони з'явилися на білбордах на Галичині? Цей фільм уже розійшовся на цитати. Уже цитують кожну фразу, особливо Іванові фрази. Да. Санінам мені повезло, тому що він давав мені матрицю текстів, а я кажу, Лесь, можна я там чуть-чуть підкоригую їх так, як я би хотів це сказати? І він давав мені на це можливість, і оця фраза, це я її скоригував, це моя фраза, це фактично, я її написав. Угу. Ну, як написав, він мені дав так, як має бути, в цьому, як переставив пазл склав. Це є мої гори, моя земля, я господар на своїй землі. І хто прийде, москаль, прийде до мене додому і захоче відібрати в мене, він просто здохне на моїй землі. Керівник вашого театру Держипільський сказав про те, що в результаті цього фільму він побачив, що ваша зірка зійшла. Знаєте, для мене дуже важливо. Я 20 років вже працюю в театрі. Я зіграв дуже багато там визначальних ролей. Гамлета, Енея, Модільяні. Ну і дуже-дуже багато. Для мене зіркова історія, це я не вірю в неї. В мене є важливіші речі, ніж театр і кіно. А от скажіть, ваша взнаваність у вашій волонтерській роботі допомагає? Бо знаю, що ви активно займаєтесь. Так. Тому ми почали з дружиною, ми створили фонд. І з цьому фонді ми 25 лютого, того лютого, і ми вже близько 10 мільйонів гривень передали на Збройні Сили України. Моє ім'я для мене тут слугує тим, що мене можуть знайти, тобто мені можуть довіряти. Якщо б я щось вкрав, то мене дуже легко знайти. Я в театрі. Тобто я, це ім'я, яке дає мені можливість гарантувати те, що ви можете мені довірити свої кошти, бо я їх віддам туди, куди треба. Я їх собі не заберу, бо ви мене легко знайдете. І на завершення, з якими емоціями ви б хотіли, щоб хмельничани залишали ці зали після перегляду фільму? Я хочу, щоб хмельничани залишали залу з тим, що треба привезти сюди ще когось. Я хочу, щоб вся Україна почула і побачила цей фільм. Я хочу, щоб подивилися на себе в дзеркало, як саме всі українці подивилися в дзеркало після цього фільму і сказали, я красивий, я сильний, я незалежний, я вільний. І це мої гори, моя земля. І я готовий боротися з ними. Дякую вам за розмову. Дякую.